Вітаю вас у Канні. Усі актори мріють побувати тут із власною прем'єрою на кінофестивалі. А сьогодні ви представляєте тут свою славетну телероль Султана Сулеймана серіалу «Величне століття». То, може, після всесвітнього успіху телесеріалу буде і повнометражне кіно про Султана Пишного? Ваша правда. Кожен актор мріє про участь у Каннському кінофестивалі. Але те, що зараз на такій глобальній події, як всесвітній телеринок голови Туреччина, надзвичайно важливо. І я щасливий примножувати славу турецьких серіалів. Думаю, я на своєму місці. А що буде далі, подивимося. Після знімання у «Величному столітті» ви брали паузу, аби побути більше з родиною. А також займалися бізнесом. У що інвестуєте? Так, звісно, крім кіна, я маю багато інших справ. Але перерва добігла кінця. Наразі я вже знову активно знімаюся, читаю сценарії на наступний телевізійний сезон. Повірте, я багато працюю. Це просто затишшя перед хвищею. Далеко не всі знають, що насправді за фахом ви музикант. Співали і танцювали в мюзиклах, перш ніж потрапити на телеекран. Ви й досі час від часу виступаєте з концертами на сцені. Можливо, плануєте створити власне шоу та їздити по світу з гастролями? Саме зараз я готую музичну програму «Співи на сцені». Мюзикл? Ні, це буде таке собі сценічне шоу на межі різних видів мистецтв. Не можу наразі робити точні прогнози, але ми плануємо розпочати гастролі з Південної Америки. І не забудьте про Україну. Зберете стадіони. Гадаєте? Добре, давайте дочекаємося, побачимо.